Традиційний черговий вже п'ятий ювілейний за ліком відкритий міжнародний турнір з бадмінтону «Fly Dnipro Open». 2020 зібрав відразу на п'яти кортах комфортного спорткомплексу «Олімпія Плюс» нашого міста близько 150 учасників, які, окрім провідних вітчизняних центрів з цього виду спорту, представляли також сусідню державу Молдову. Вони виборювали нагороди призового фонду у 8 категоріях за рівнем гри. Відмінність звідних змагань полягає в тому, що в них має можливість будь-хто зіграти з діючими спортсменами у рамках категорії «Майстер Плюс». Крім того, нині було безліч захоплюючих матчів категорії «Еліт», в яких сходилися діючі майстри спорту міжнародного класу та України, що, звісно, не могло не викликати зацікавленості з боку головного тренера збірної України Владислава Друщенка. Нельзя сказати, що тут присутствують всі ведучі спортсмени збірної. Практически все они где-то на соревнованиях, где-то выступают. Что хорошо в таком турнире, это то, что формат Master Plus. И где-то в какой-то степени для спортсменов это очень хорошая тренировка. Когда ты должен работать за себя, за своего напарника и стараться все-таки выиграть, показать результат. Тобто це хороша тренувальна ігра. Наразі у категорії «Еліт» серед чоловічих пар перемогу святкував тандем братів Наторових з Харкова, які були сильнішими від дніпровського дуету Івана Друщенка та Владислава Булденка. Стосовно виступу інших представників нашого міста, то вищезгаданий Булденко разом з киянкою Іриною Раковчин стали другими серед еліти у міксті. У «Майстер Плюс» звання чемпіонів завоювали Владислав Друщенко і Олександр Охотний. Срібні медалі тут у тезок Максимів, Дігтярьова і Мартиненка. У змішаному розряді цієї категорії не мали собі рівних Сергій Дон, Ірина Панченко. Третіми фінішували Олександр Циганков і Олена Ноздрань, яка повернулася до рідного міста, де працюватиме тренером. Окрім цього, звання переможців і призерів з'ясовували серед любителів і ветеранів. Загалом же турнір «Fly Dnipro Open 2020» вкотре подарував прихильникам гри, волану і ракетки масу гарних, позитивних емоцій і незабутніх вражень. Виконавши у такий спосіб свою місію і головне завдання та задумку його ініціаторів і організаторів. Турнір являється, ну, проводиться для популяризації бадмінтону в першу чергу України, для привлечення людей заняттям спорту, ну і конкретно іменно к бадмінтону. Поэтому я считаю, что этот турнір выполняет свою миссию, показывает уровень бадмінтону, поскольку участвуют профессиональные спортсмены, одні з сильнейших, і любители видят, соревнуются вместе с ними.